вас. На телеканалі «Сфера» інформаційний випуск новин. В студії працює Юлія Бублей. На календарі середа, 5 лютого. Про головні події міста та області ми вам розкажемо вже за мить. Загін народної самооборони залишить приміщення Рівненської ОДА. Про це їх попросив новообраний голова обласної ради Михайло Кирилов. Сьогодні він виступив перед громадськістю на народному віче. Тож чи знімуть облогу з облдержадміністрації люди, що захопили її майже 2 тижні тому, з'ясовували наші журналісти. Про свої перші кроки на новій посаді одразу журналістам під час народного віче розповідає новоспечений голова обласної ради Михайло Кирилов. В його планах поки конкретики немає, адже до виконання своїх обов'язків, згідно всіх процедур, приступить не раніше, як через тиждень. Проте головну ціль очільник обласної ради вже сформував. Головною задачею зробити так, щоб обласна рада запрацювала і стала насправді живим організмом, який представляє інтереси мешканців Рівненщини. Я вчора отримав всю структуру, мені буквально треба день-два, я розберусь повністю з усіма, всім апаратом, хто працює, тоді я зможу казати щось більш конкретне, але ще раз кажу, що треба зробити раду, щоб вона була насправді живою, ну і якась зовсім інша, вийти з тих комуністичних часів, напевно, ну і зробити щось інше. Вже сьогодні ввечері загони народної самооборони звільнять приміщення облдержадміністрації. З таким проханням до них звернувся голова обласної ради. Ми вчора узаконили на сесії рішення стосовно перебування тут людей, тобто всі, хто мають бажання, вони можуть тут перебувати, але загони самооборони будуть зняті поки що. І приміщення потрошки, хто є бажання, у кого може залишатися, але загонів самооборони тут вже не буде. Загони народної самооборони покинуть приміщення ОДА, але на цьому загальний протест не закінчиться, запевняють активісти. Проте, чи варто знімати блокаду з приміщення облдержадміністрації, свої думки з цього приводу висловили рівняни, учасники народного віче. Я думаю, що вже, мабуть, пора знімати барикади, якщо вже дійшли згоди якоїсь, є результати. Як посчитають керівники правильно, так, значить, так і треба стояти, то будемо стояти. Скажуть розійтися, то розійдемося. Вплив на взагалі на раду, ну, має бути безперервний. Яким чином, ну давайте думати, можливо, не облога, можливо, в інший шлях. Ну, на даний момент це було, мабуть, найбільш ефективно діяло, як на сьогоднішній день показує ситуація. Власне, що це найбільш ефективний інструментарій, який на них вплинув. Якщо вони будуть себе погано поводити, давайте знову брати їх в облогу. Активісти обіцяють, народне віче збиратимуться щодня, проте, скоріш за все, люди гуртуватимуться, як і колись, на Майдані Незалежності. Втім, якщо загонів народної самооборони поблизу облдержадміністрації вже не буде, то блокада із шин та снігу тут залишиться до кінця тижня точно. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Податкова мінімізує втручання в діяльність бізнес-структур та готова вести із рівненськими підприємцями постійний діалог задля налагодження партнерських стосунків. Про це сьогодні під час зустрічі представників бізнесу запевнив начальник головного управління Міндоходів у Рівненській області. Які кроки податківці та митники планують зробити та вже зробили на зустріч підприємцям, дізнайтеся далі. Сьогодні однією із найбільших проблем у стосунках між підприємцями та управлінням Міндоходів є постійні зміни у податковому законодавстві. Дуже часто вносяться зміни до податкового законодавства, і от за час дії податкового кодексу їх було внесено 51 зміна. Це, безумовно, негатив, який впливає і на роботу податківців, так і на роботу працівників підприємств і організацій. І, безумовно, ми весь час наголошуємо про те, що таких речей потрібно уникати. У свою чергу, начальник головного управління Міндоходів у Рівненській області Ігор Скоріков запевняє, нині у краї створені усі умови для ведення успішного бізнесу. Відкрито 16 центрів для сервісу, які дають у кожній податковій інспекції можливість спокійно працювати бізнесу. Їх діяльність спрямована на інтенсивний розвиток електронних сервісів, мінімізацію документообігу,
простоту і зручність процедур реєстрації, сплати податків, подання звітності, впровадження нових технологій, які дозволяють працювати з платниками дистанційно. Вже цього року сервісні центри Рівненщини відвідали більше 50 тисяч платників податків, яким було надано понад 4 тисячі адміністративних послуг. В свою чергу митники теж задніх не пасуть. Працюють над автоматизацією процесів в рамках проєкту «Митниця майбутнього». Це є автоматичне присвоєння номерів вантажними деклараціями, коли вони будуть присвоюватися самою електронним численною машиною. І також прийняття в деяких випадках рішення про випуск товарів без приділення до митниці і без відповідного контролю. Сьогодні головне управління Міндоходів у Рівненській області зацікавлене у відкритті нових підприємств у краї. Втім, нині потрібно вирішити ще низку проблемних питань, пов'язаних з оподаткуванням чи сплатою податків. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. В суботу, 15 лютого, у Рівному призупинять рух транспорту. У цей день у місті вшановуватимуть учасників бойових дій на території інших держав та відзначатимуть 25-ту річницю виведення військ з Афганістану. У зв'язку з цим з 10-ї години ранку до 10:45 на вулиці Соборній від будинку офіцерів до Театральної площі рух транспорту буде заборонений. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. Контейнер у кожну хату. Міськрада має плани, як вирішити сміттєву проблему в приватному секторі. На сесії Рівнеради депутати погодились виділити понад 1 мільйон гривень для участі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Кажуть, у разі перемоги індивідуальні сміттєві баки поставлять біля кожного будинку. Єдина умова – власник садиби має сплатити 50% від вартості контейнера. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Для Рівного мішки з сміттям в приватному секторі обабіч дороги – звична картина. Втім, нині цей сценарій міська влада планує зламати. Депутати вирішили взяти участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування під назвою «Контейнер у кожну хату». То суть проєкту полягає в тому, щоб за умови співфінансування 50% мешканець власних приватної садиби та 50% за рахунок міського бюджету та коштів міжнародного фонду, закупляються контейнери і відповідно розставляються мешканці приватні житлові будинки. Вартість одного контейнера – понад 500 гривень. Втім, рівнянам потрібно буде заплатити лише 200 гривень. Решта витрат ляже на плечі міста. Згідно запропонованого проєкту рішення, спочатку індивідуальні сміттєві баки місто планує встановити в 4 районах. Вибрали ОРД рівні вулиці, де нормальний під'їзд, де по площі, по кількості контейнер нам підходить. Ніхто з виконкому там не живе. Пройде цей проект нормально, докупимо контейнер, і ідеологія така. У всьому місці, у всьому приватному секторі, як за кордоном, певно стояти там на 2-3 чи на одну хату, контейнер, їде мусорка, перевертає, їде далі. Однак депутати із цим не погоджуються. Анатолій Чугуєвець пропонує розширити географію розміщення індивідуальних сміттєвих баків і поставити їх біля будинків усіх охочих. Хто хоче, прикладово я, всіх оповіщу. Хай приходять, купляють контейнери, користуються даною програмою. Всі мешканці нашого міста. Відтак, за відповідний проект рішення проголосували 35 міських обранців. Для початку на програму «Контейнер у кожну хату» місто погодилося виділити понад 1 мільйон гривень. Втім, аби розпочати облаштовувати індивідуальними сміттєвими баками приватні садиби, потрібно ще виграти всеукраїнський конкурс. Безумовно, у нашій Рівненській міській раді є дуже гарний, так би мовити, досвід участі в цих конкурсах і перемоги в цих конкурсах, але це не факт, що ми ще переможемо. І навіть якщо ми переможемо, то контейнера буде ставитись абсолютно одночасно майже по всьому місту Рівному. Я можу сказати ті райони, на яких не будуть розставлятися контейнери. Контейнери не будуть розставлятися в Тинному, не будуть розставлятися в Басовкуту, не будуть розставлятися на Червоних Горах і не будуть розставлятися на лініях. Всі решта райони участвують в даному конкурсі. У разі перемоги в конкурсі біля приватної садиби, де мешкає троє і менше людей, місто планує ставити 120-літровий контейнер. Якщо більше, то 240-літровий. Міські обранці переконані, встановлення індивідуальних сміттєвих баків у спальному секторі допоможе вирішити сміттєву проблему за найкращими європейськими традиціями. Юлія Бублей, Вадим Друздюк, Віталій Гудилко. Випуск новин. Підпильний
пильним оком відеокамер. Ситуацію на трасі державного значення Київ-Чоп рятувальники відстежуватимуть цілодобово в онлайн-режимі. Відеоспостереження встановили на усіх важливих ділянках автомагістралі. За дорогою будуть слідкувати, аби оперативно ліквідовувати наслідки складних погодних умов у зимовий період. Тож у разі ускладнення дорожнього руху чи ДТП до місця терміново направлять чергові підрозділи рятувальників та шляховиків на спецтехніці, аби вони надали допомогу водіям, відбуксувавши авто чи розчистили дорогу. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області. З 3 січня до 5 березня в Україні триває реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2014 року. Які документи для цього необхідно подати, коли відбудеться пробне та основне ЗНО, та за якими предметами буде проводитися зріз знань – все це та ще чимало корисної інформації вам розкаже Владислава Стецюк. Цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання проходитиме з 3 по 27 червня. Для здачі ЗНО абітурієнтам пропонують на вибір 11 предметів: українська мова і література, історія України, всесвітня історія, математика, біологія, географія, фізика, хімія, російська мова, світова література та одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька або іспанська. Проте обрати для себе випускник може лише декілька з них. Для того, щоб зареєструватися, необхідно насамперед чітко знати, на які предмети реєструватися. Абітурієнт має знати, прочитати правила прийому до вищих навчальних закладів і знати, які предмети на той чи інший факультет він буде здавати. У 2014 році максимум можна зареєструватися на 4 предмети. За 2 місяці часу освітяни планують зареєструвати для проходження ЗНО 10 тисяч жителів краю. Нині виявили бажання отримати сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання лише 1500 абітурієнтів. Загалом з початку реєстрації відмову в участі вже отримало близько 120 осіб. Здебільшого через недбало підготовлений необхідний пакет документів. Найбільше ці люди присилають заяви незаповнені. Тут порожньо. Там, де має писати «прошу зареєструвати мене». Є випадки, коли є заяви без фотокарток. Є випадки, коли є довідки, які засвідчують, що людина отримує атестат у 15-му чи 16-му році навчальному. Це студенти коледжів 2-3 курсу, які захотіли здавати зовнішнє оцінювання, але атестат отримують тільки наступного року. Ми не маємо права реєструвати таких людей. Освітяни радять не зволікати з реєстрацією, аби вчасно та успішно пройти тестування. Попередньо для цього потрібно зібрати необхідний пакет документів, а саме копію паспорта або свідоцтво про народження, на копії згідно з оригіналом поставити дату та власний підпис, копію атестата чи диплома або довідки з навчального закладу для випускників 2014 року. При потребі – медичну довідку. Заповнити бланк заяви реєстрації, куди вклеїти 2 фотокартки розміром 3x4 см. Всі ці документи необхідно відправити рекомендованим листом на адресу Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Отримати ж усю необхідну інформацію та бланк заяви можна на сайті центру www.lvtest.org.ua або звернутися до пунктів реєстрації, які розташовані в Острозькій академії, НУВГП, Рівненському інституті слов'янознавства та Рівненському інституті післядипломної педагогічної освіти. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. За чверть десята. Книгу саме під такою назвою рівнянам завтра о 19-й годині в актовому залі НУВГП презентує відомий український журналіст, письменник та документаліст Юрій Макаров. Вперше роман про конфлікт поколінь радянського та сучасного був представлений для українського читача на форумі видавців у Львові. Нині познайомитися з ним буде можливість і у рівненських поціновувачів літературного слова. На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Приємного вам вечора в компанії телеканалу «Сфера ТВ». Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Ведучий від «Мода Сана».